Всім привіт! Мене звуть Микола і ви на каналі Секрує. Сьогодні ми хочемо представити вам найбільший та найсучасніший стенд Ajax в Україні в нашому новому шоурумі на проспекті Степана Бандери 13В. На цьому стенді представлені майже всі девайси від виробника Ajax Systems. Всі вони в робочому стані та підключені до системи на цьому девайсі. Тобто ви можете прийти до нас і побачити роботу будь-якого пристрою, який вас цікавить. А тепер давайте поглянемо на наш стенд ближче. З цієї сторони стенду у нас представлені лінійки для проєктного застосування. Це лінійка Fibra та лінійка Superior. В першу чергу вони будуть цікаві інсталяторам. Як я і сказав раніше, всі девайси підключені та в робочому стані. Давайте на прикладі безпровідної професійної лінійки Superior подивимось на спрацювання вуличної середини Street Siren Double Deck. Для цього ставимо нашу систему під охорону і імітуємо спрацювання. Лінійка Superior представлена всіма девайсами. Тобто ви можете побачити роботу вживу кожного датчика з даної лінійки. А тепер перейдемо до нашої дротової лінійки Fibra. Провідна лінійка Fibra поєднує в собі свободу радіозв'язку та надійність дротів. Серце даної системи – це хаб-гібрид. До нього ви можете приєднати всі девайси з даного стенду. Давайте продемонструємо роботу нашої лінійки на прикладі функції фото за запитом. Для цього переходимо в пристрої. У нас вже попередні дозволи ввімкнені. Вибираємо Motion Cam под Fibra. Бачимо значок фото за запитом. І робимо фото. Чекаємо декілька секунд. Через декілька секунд ми отримали фотографію. Таким чином ви можете перевірити роботу будь-якого датчика цієї секції. Хочу окремо відмітити, що у нас представлені останні новинки з даної лінійки. Це кейси, а також девайси, які ви можете розмістити в даних кейсах. Ну що ж, основну частину нашого стенду займає лінійка Baseline. Вона розділена на декілька секцій. Це секція захист від вторгнення, комфорт та продуктивність, запобігання потопу та виявлення пожежі. Давайте ж коротенько пробіжимось по кожній з них. З девайсом на секції захист від вторгнення ви прекрасно знайомі. Ми знімали огляд майже на кожен із них. Але якщо ви хочете масштабувати свою систему, то ласкаво просимо до нашого шоуруму, ви можете подивитися на кожен з них вживу. Всі вони, нагадую, в робочому стані та підключені до нашої системи. З цієї сторони у нас представлен комфорт та продуктивність. Ви можете протестити роботу вимикачів, нашого датчика якості повітря Life Quality. Також остання новинка, яка буде доступна в цьому році, це розумно вбудована розетка. Виявлення пожежі представлено другим поколінням датчиків Fire Protect. Вони представлені в варіаціях з камерою диму та без. А також нашою новинкою це бездротова кнопка ручного пожежного оповіщення. Давайте ж спробуємо побачити, чи спрацює вона. Для цього просто її натискаємо. Буквально через декілька секунд спрацьовують всі сирени, які під'єднані у нас також до цього стенду. Ну і що ж, хіт продажів минулого року – це WaterStop – кран перекриття води з дистанційним керуванням. Він також в робочому стані, тому давайте я вам покажу, як він спрацьовує. Просто натискаю одну кнопку і примусово закриваю чи відкриваю наш кран. З цієї ж сторони у нас представлена новинка від компанії Ajax Systems – це відеонагляд. Зверху ви можете бачити IP-камери, знизу у нас розташовані мережеві відеореєстратори. Всі камери та відеореєстратори підключені до системи, тому ви можете за допомогою нашого девайсу або за допомогою консультанта та нашого монітора побачити роботу кожного з них. Ну що ж, друзі, ми дуже стисло постаралися вам показати наш прекрасний стенд від компанії Ajax Systems. Обов'язково заходьте в гості, тестуйте девайси, масштабуйте свої системи безпеки та отримайте професійну консультацію. А з вами був Микола, компанія Secure. До нових зустрічей!